тут зараз суцільний бур'ян. От що ви будете робити? Ваші перші кроки? Сразу викосимо все, зробимо чорне, а потім почнемо строїти. Під бур'яном на неприбраній території центральний газогін. Тож необхідні комунікації для будівництва житла є, вважає атовець Артур Максименко. 7 років тому, після знайомства з майбутньою дружиною у військовому шпиталі, він переїхав із рідного Приазов'я до неї в Запоріжжя. Відтоді мріяв про сучасний і просторий дім для своєї родини. З першого дня в АТО, 8 березня 2014-го, вже почали тренуватися на полігоні. Були в котлах. Спочатку звільняли Слов'янськ, потім рухалися в бік Луганська. Прослужив до 18-го року. Плани на землю. Думаємо будувати дім. Хочеться свій будинок. Тож потихеньку все зробимо. Отримала документи на землю і родина переселенців із Донецької області. Мій чоловік був мобілізований у 2015 році, а також на контракті був у 2016 році. Ми отримали землю від селищної ради, дуже задоволені. Думаємо зробити будівництво, так як ми не маємо свого житла. У нас є діти, ми усією сім'єю тут перебуваємо. Так що ми щасливі, що ми в Україні. Це друге вручення земельних ділянок учасникам АТО у Балабиному. У 2016-му свої частки за межами населеного пункту отримали перші 57 воїнів. Тоді ж керівництво селищної ради почало процедуру приєднання до Балабиного навколишніх сільгоспугідь. Їх зарахували до резервного фонду. Однак оформлення всіх необхідних документів розтягнулось на роки. Довелось здолати чимало бюрократичних перешкод, розповів голова селищної ради Володимир Сосуновський. Перше, ми з чим, саме основна проблема, що нам Держгеокадастр обласний, він не надавав нам постійно якісь перепади. Це коли була Дніпропетровська ця команда, яка зовсім нікому нічого не давала, ми це помнимо, і атошники страдали. 4 роки ми не могли погодити. І от тільки з приходом нового керівництва Держгеокадастру у нас став результат. Всім новим власникам землі селищна рада надаватиме необхідну допомогу, пообіцяв голова. Виходячи з нашого бюджету, то будемо однозначно допомагати в цьому питанні. Я знаю, що на сьогодні діє, і звертався вже до хлопців, ті, хто заходили, розмовляв з ними, що діє соціальний кредит на житло, житловий кредит безпроцентний. І все-таки атошники, я знаю, отримують на будівництво, по-моєму, там від 300 тисяч гривень. Тобто якийсь можна там будиночок розпочати робити. Є можливість змінити цільове призначення отриманих часток землі, пояснює новим власникам землевпорядниця Людмила Бутенко. Вони можуть цю землю продати, подарити, заложити в банк і будувати будинок. А для тих, хто будуватиме житло, попереду проєктування і створення кооперативів з метою об'єднання зусиль у вирішенні нагальних питань під час будівельних робіт, повідомив Володимир Сосуновський. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.